будет опять дорожать нефть. Ну, что такое? Ну-ка, где охрана? Где охрана, придурки? Где моя охрана? Быстро возьмите эту дуру и выкиньте из зала! Выкинь ее из зала, Дима! Він не має права перебувати тут, приїжджати з будь-якими візитами, з будь-якими конференціями сюди, в Україну, так як людина неодноразово висказувалась проти нашого народу, проти наших земель. Не місце такій людині на моїй землі.